Неприємна колізія між водійкою та патрульним поліцейським сталася у Луцьку. Пізно ввечері на вулиці Героїв УПА жінка зупинила свій мікроавтобус «Опель» на перехресті. Правоохоронці вирішили перевірити, чи не потрібна кермувальниці допомога. Натомість виявили, що вона п'яна. 31-річна жінка із правоохоронцями поводила себе агресивно, стала штурхатися, кричати, а в якийсь момент схопила поліцейського за руку та вкусила його. Ви не маєте ніякого права таке Це що за приколи? Я не поняла. Це що за такі приколи? Який цей мужчина має право? Він взагалі... тут під'їхав. Він тут під'їхав 2 хвилини назад. Після такої зубастої атаки у патрульного лишилась рана на передпліччі. Проведена ж згодом експертиза показала, рівень алкоголю в крові жінки був у 14 разів вище норми. Наразі за фактом проводять слідчі дії.